Друзі, для тих, хто не знає, для тих, хто не дивився в якомусь випадку новини UA Тернопіль, інформуємо, що туристичний форум «Тернопілля-2019» вже стартував. Про туризм і перспективи у цій галузі будемо говорити вже прямо зараз. Дорогесенькі, Тернопілля гостинно запрошує на туристичний форум «Тернопілля-2019», який ще триває, розпочався вчора, триває сьогодні. Також він гостинно запрошує взагалі відвідувати Тернопілля, всі різні куточки. А ми запрошуємо до розмови із людьми, які прямо причетні до цієї всієї такої заколотнечі. Це Ростислав Яцький, начальник управління туризму Тернопільської обласної державної адміністрації. І, як сам пан Ростислав сказав, мені львівський батяр, гість, який також безпосередньо причетний до події, яка відбувається днями в Тернополі, це Віктор Перм'яков, директор туроператора із міста Львова. Львівський батяр такий. Доброго ранку, панове. Вітаємо вас. Раді вас бачити. Як після першого дня форуму? Роботи було багато, прокинулись, все нормально. Ми вас не дуже сильно потривали. Тут треба більше питатися Віктора, тому що в них було на форумі, до форуму, готувалися ми більше. Так. На форумі вони більше працювали, спілкувалися між собою, знаходили партнерів, бувало таке, що сперечалися. У нас вчора, наприклад, ввечері, коли були спілкування оце B2B, бізнес-бізнесом, ну тут такі речі вияснялися дуже цікаві, що все-таки Тернопілля насправді перспективне і кожний рік іде приріст туристів. Віктор взагалі, він висловлює такі цікаві речі, він каже, що якщо десь хтось прорубує, я тебе процитую, якщо хтось прорубує вікно, то Тернопілля не то, що вікно прорубало, а двері прорубало. Взагалі маємо простір і до нас їдуть всі, хто тільки може. Пане Вікторе, які враження від першого дня? Позитивні враження з трьох речей. Перше, зібралися цього року дуже вдало підібрані просто теми, вони актуальні і дуже вдало підібрані спікери. Вони практичні, підйомні. Друге, Тернопіль – це завжди таке гостинне місто. Приїжджаєш, спокій, ніхто ніде не поспішає і вже сама атмосфера налаштовує на роботу. Угу. І наступне, дійсно, Тернопільщина – це мега перспективний в туризмі регіон. Я думаю, що ми тільки якби на початках. І ми просто робимо добру справу. Добру справу, ми популяризуємо те, чим ми можемо заробляти. Ну, уявіть, що найближча перспектива там 3-5 років, це одна, очевидно, із двох-трьох галузей, яка буде заробляти для всього бюджету Тернопільської області, це очевидно буде це туризм. Очевидно, туризм. Ростислав, питання до тебе так по конкретиці. Для тих, хто не мав змоги прийти вчора і сьогодні не матиме змоги попасти на форум, ключові такі питання, які зачіпають, які піднімаються на цьому форумі? Ну, перше скажу, що ще й сьогодні можна потрапити на форум. Це в 10:30 нас відправляється транспорт великий на Кременець. Хто зареєструвався, чи хтось не зареєструвався, але хоче, той приходить на Грушевського 8 до будинку обласної адміністрації, може з'їздити нами в Кременець і повернутися назад. Ключові речі. Ми зробили те, говорили про те, чого ще не було? Медичний туризм на Тернопіллі. У нас виступали ті, хто готовий приймати туристів. І скажу відверто, що київські спікери, які приїхали, сказали, що вау, невже у вас таке є? Насправді є. Так воно маленьке, так воно слабеньке, але є, і ми можемо його розвивати. Окрім того, сьогодні в Кременці ми говоримо про цікаві речі. Якщо немає великих комплексів, щоб приймати людей на обслуговування, проживання, харчування, давайте будемо розвивати сільський зелений туризм. Він у нас також є. Його потрібно тільки легалізувати. Людям потрібно довести, що зручно бути популярним. От як Віктор. Сидів він в себе у Львові і все. А от приїхав в Тернопіль, став популярним тепер і в нас. А ще конкретизуйте, будь ласка, що таке саме медичний туризм для тих, хто, можливо, вперше чує таке словосполучення. В чому його особливість? Особливість в тому, що Україна – одна з передових галузей в медицині як такій, починаючи від вживлення стовбурових клітин і омолодження, закінчуючи штучним заплідненням. Тобто це весь спектр послуг, насправді, про які ми, ну, яких ми не надаємо значення. В багатьох країнах ті медичні процеси, які відбуваються, вони є забороненими або не зовсім легальними. Україна – одна з найлояльніших країн до цього, тому медичному туризму
присвячений цілий 2019 рік, починаючи від міжнародного рівня, починаючи від президентів, міністрів і закінчуючи сьогодні в Тернополі. І причому ця секція була представлена дуже сильно. Ну, от вам відповідь практика. Тобто людина, яка знає це, яка цим займається. Це навіть не те, що я теорію говорю. Насправді не менш важливо для будь-якої людини, яка хоче на туризмі заробляти, відкрити, можливо, якусь свою туристичну локацію, так особливо, не менш важлива підтримка держави. Чи все нормально в нас в Україні на законодавчому рівні, на підтримці власне держави? Чи держава підтримує, чи все ж таки потрібно щось ще змінити власне в законах, як таких? Ну тут же дам відповідь я. Насправді будуть зміни однозначно в законах. Закон недосконалий на даний час, тому що є люди, які перевищують свої повноваження. Тобто є ті, хто працюючи в одному сегменті, старається захопити декілька сегментів. Цього робити згідно законодавства не можна. Єдине, чому це роблять люди, тому що за це немає відповідальності. От. Зроблять відповідальність, тоді вже, наприклад, як Віктор, як туроператор, де робити одну роботу, перевізник, де робити іншу роботу, а екскурсовод, де робити ще іншу роботу. Кожен буде відповідати за свою... Кожна людина, відповідно до своєї компетенції, буде якісно робити ту роботу. Це однозначно. Донедавна реально складалася так ситуація, що той самий зелений туризм, той самий оздоровчий, просто люди не бачили того потенціалу. Як людям на місцях в туристично привабливих регіонах, в районних центрах, в містах, де є замки, яких в нас на Тернопільщині 34, найбільше в Україні. І взагалі, як людям зрозуміти, що дійсно на туризмі навіть ті самі бабусі чи тим самим людям можна заробляти на собі? Тільки через інформативне поле чи взагалі за допомогою таких форумів? Прикладом. В нас іде децентралізація. До речі, одна з панелей це була про ОТГ. Що їм робити, як їм отримати мінімальний дохід, з чого починати? Ну, скажімо так, є в нас об'єднані територіальні громади, які мають потенціал, але його не розвивають. Тому що не розуміють, що на ньому можна отримати. Прошу. Фахівців бракує. Ну, людський фактор – це взагалі саме важливо. Проте його можна заповнити через те, що ми можемо спеціалістів закликати звідкись, які приїдуть і зроблять на старті, штовхнуть це діло, а вже місцеві повинні працювати. Через те в нас є приклади, де хто правильно працює. Ми бачимо, як розвивається, наприклад, Байківецька ОТГ. Активно вони пропагують, і музей все вироблять, і ще щось, і ще щось. У нас є Золотопотіцька ОТГ, які також мають на території і оздоровчі заклади, і архітектурну спадщину. І їм потрібен невеличкий поштовх. Хто піде перший, а першими пішли от Теребовлянська ОТГ, мають свій тіц, прийняли участь в проєктах добре, там десь ще долучили кошти іноземні, і вони розвиваються. Тому що ТІЦ щороку приймає все більше і більше людей. Він є як центр, який розгалужується. Відкрили медіа-центр. Це також плюс. На прикладах, хто побачить, що туризм приносить прибуток, а це однозначно, зрозуміє, що це дохід в бюджет, значить потрібно розвиватися на цьому. Однією із тем, якою ти також цього року вже ми мали розмову, це тема інклюзивності саме в туризмі. Це важка тема, тому що інклюзія потребує таких особливого підходу. З того часу просунулися, ну, якісь є зрушення, наприклад, після того ж самого сплаву по Дністру, що ми влітку робили? Зрушення є в одному. Люди почали цікавитися, що таке інклюзія, для чого вона потрібна. Ми наводимо простий приклад фестивалів, які це роблять. Це фестиваль «Файне місто», який перший це втілив, який вдало це втілив. І пояснюємо, що якщо ви хочете стати популярними серед всіх, займайтеся і цим. До вас приїдуть люди, тому що люди подорожують. Віктор вчора, здається, сказав, що найбільше, так, що ти говорив, що найбільше подорожують хто? Українці. Ну, сім'ї, це, як правило, такий малий туризм, малий в кількісному складі, але люди подорожують, ну, зовсім спонтанно. Ви сьогодні вирішили, сіли і вирішили подивитися область. Я завжди собі задаю це питання, як там жителі Ланівців знають про Бучач, чи жителі Бучача знають про Кременець, як часто вони там бувають. Мені здається, що навіть треба популяризувати саму область серед жителів області, бо як показує статистика, що наші люди десь їздять, дуже добре знають Італію, класно орієнтуються в Німеччині, але зовсім... А за 70 кілометрів від свого дому, на жаль? Абсолютно, і
коли там по випуску новин чи в інтернеті ви дивитесь який промо-ролик, де є гарне якесь місце, і ви розумієте, що це навіть в вашій області, ви там не були, то я вважаю, що це вже прогалина. Не зовсім правильно. А наступне, у нас був такий період, про це варто говорити, коли ми не зовсім десь не довчили, а десь нам не розказували про нашу таку регіональну історію. От ми ніби історію України вчили, але історію там своєї місцевості, якоїсь такої, якусь таку предметну, цікаву, ми чомусь пропустили. І наступне ще, можливо, не акцентувати увагу на 100% на історії. Можливо, щось нове, ультрасучасне створювати. Можливо, просто ті старі об'єкти наповнити новим змістом, життям. Там якийсь має бути рух, там щось має відбуватися, там має бути просто драйвово. Людина їде за банальними, простими речами. Емоціями, їжею, гарним відпочинком і бажано, щоб це відбувалося в затишному місці. В такому, знаєте, як домашньому, як ніби атмосфера цього місця сприяє вашій внутрішній атмосфері. От тоді важно, тоді у вас є підживлення. Ви втекли з міста чи втекли з роботи, ви змінили атмосферу, середовище свого перебування і заодно так підзарядилися, якщо можна так простіше сказати. Підзарядилися, мені здається, це основне, за чим їхати, аби 100% емоції – це головне. Направду, кожного року форум збирає довкола себе все більше і більше учасників. Наскільки обширна географія туристичного форуму цьогоріч? Вона збирає не тільки більше, а вона збирає якісніше. Тому що цього року до нас на форум вже просилися. Якщо попередній рік, то ми казали, приїдьте до нас там, побудете, щось розкажете, поспілкуємося, а цього року вже, а у вас буде форум? Буде. А що на форумі? Такі-такі теми. А можна я приїду? Здавалося б, рік часу пройшов, а люди вже... Але інтенсивна робота не тільки форумна. Ми інтенсивно працюємо щорічно по Україні. Їздимо по виставках, приймаємо участь в форумах. Справа в тому, що активну участь приймав в організації такого Тарас Ковальчук. Це вже, скажімо, туристична легенда міста. Він їздить, розкаже, буде форум, приїжджаєте, запрошує. Він поїхав, до нас приїхав. Як зростає, скажімо, оцей якісний варіант, звідки до нас? Наприклад, люди просяться до нас з Одеси, з Харкова, з Дніпропетровська. З Києва це вже навіть не говориться. Вони кажуть, з вами легке сполучення, сіли і приїхали. Ми так навіть години підлаштували, щоб вони інтерсіті могли до нас потрапити. Кожний раз все міняється, я буду говорити відверто. Немає такого, щоб стабільно. Кожний раз приїжджають різні люди з різних областей. З власного досвіду, я коли, припустимо, шукаю місце, куди б з'їздити, першочергово шукаю це в інтернеті. Заходжу в Ютуб, чи в Гугл, чи в інші соцмережі, аби якось візуалізувати свою уяву. Побачити відео тих чи інших замків, чи тих чи інших місцин. Яка ситуація з візуалізацією на Тернопільщині? Чи створені якісь, знаємо про проекти Ukrainer і різноманітних відеоблогерів, які знімають, аби привернути увагу саме через відеоблог. Рубрика мандри в файному ранку. Як з цим в розвитку? Дякуючи файному ранку, ми вже популяризуємо, як можемо область. Але за цей рік реалізовано дуже цікавий проект. Одним з місцевих телеканалів знято близько 90 відеокліпів про туристичні об'єкти нашої області. Про все, що тільки можна. Про замки, про ті, які є, про ті, які навіть від них тільки камінчик лишився, про природні пам'ятки, про сакральні пам'ятки, про все, що можна. І вони, ці кліпи, будуть зараз поступово демонструватися. Так, вони будуть робити нам підґрунтя до весни 2020 року, коли ми вже будемо очікувати величезний наплив, коли Віктор буде казати, я не справляюся, поїхали туристи, тут страшне, давай будемо щось робити і так далі. Є дуже велика проблема. Туризм – це точна наука, і вона мусить розвиватися за певною концепцією. Туристи дійсно поїдуть, і щоб не створити певного такого хаосу, треба просто розробити концепцію відпочинку взагалі туризму. Не можна обняти все, не можна забезпечити кожну забаганку людини. Це має бути диференційовано і профільно, і я думаю, що кожен із міст чи містечок тут Тернопільської області займе свою нішу в тому. Абсолютно. Це медичний туризм, тут ми сплавляємося, це спортивний, тут ми їздимо на велосипедах. Рано чи пізно це диференційовується.
І наступне – туризм без кордонів. Насправді, яка різниця, звідки ми запрошуємо фахівців, якщо проблеми в Україні типові? Кожна область з тим стикається. Як втримати цього туриста, як його запросити? Насправді, це умовність, коли ви їдете по дорозі, і тут пише Тернопільська область, а далі Хмельницька, а далі… Абсолютно умовність. Ви від вашого місця, вчора дуже такий був дуже хороший приклад, Заліщики, так? Дуже гарний центр, там фотозона Заліщицька, кожна аватарка, третя з Тернопільщини, вона там зроблена, так? А чому їм їхати до Тернополя, наприклад, якщо їм ближче до Чернівців? Хоча це ніби інша область, так? І вони багато своїх там адміністративних, побутових, ще інших проблем вирішують, власне, в Чернівцях. Тобто кордони дуже умовні, насправді. Туризм все це стирає. Якщо зі Львова комфортно приїхати відпочити на день в Тернопіль, то чому це не зробити? І найголовніше – приємна ціна. Друзі, Тернопіль дуже приємний в ціновому еквіваленті. Я користувався послугами таксі, кафе чи ресторани. Ну, я не скажу, що це дешево, дорого, це просто адекватно. І це теж приваблює туристів. Абсолютно. Їжа – один з ключових. Я про проблеми. Віктор все правильно, солодить добре. Я так само говорив тільки одні приємні речі, але ми з Віктором неодноразово в телефонній розмові сперечаємося. Він каже, де мені поселити туристів? Велика кількість туристів, вона повинна десь розселитися. А от з закладами розміщення в нас проблема, тому що це великі капітали вкладення. Не кожний до цього готовий. Хоча ті, хто вже зробив свій старт, вони вже починають працювати надалі. Вони розширюються, і вони не тільки в себе розширюються, вони кажуть, от ми ще там хочемо побудувати. Вони працюють над цим. Через те, як тако, Віктор, не вези до нас багато, а давайте трошки дозовано. Я думаю, знаєте, я сьогодні щось подумав, от що треба Тернополю чи регіону, щоб сюди приїжджали туристи. Мені здається, що треба почати з банальних речей. От є там чемпіонат України з реплі, з веслування, так? І він проводиться в Тернополі. Буде проводитись. Мені здається, що от таких подій галузевих має більше відбуватися в місті. Я ще цю тезу сьогодні буду розвивати на форумі. Він має бути таким, як місцем події, знаєте, як місцем тусовки. Стоматологи приїхали на другий тиждень, не знаю, там юристи збираються, чому Тернопіль? Не знаю, просто вирішили Тернопіль. Щоб люди звикли до того, що якісь там паті, не знаю, корпоративи великих корпорацій, і ще над цим треба подумати, їм навіть пропозиції зробити. Щоб це проводилося в Тернополі. От, якщо це там молодіжне місто, місто студентів, місто фестивалів, місто гастрономії, там повітряних куль, і все, що ми можемо до того синоніми підібрати, то ще це би було місто таких рандеву, паті, тусовок таких, знаєте, такі, поїхали потусувати, як Лас-Вегас такий. І дійсно, і чому Тернопіль? А, не знаю. Чому ні? Просто ми вирішили, що це Тернопіль, і щоб всі звиклися з думкою, що, я думаю, що це перший такий правильний, вірний шлях, який допоможе. Та. Він буде, з одної сторони, діловий, з одної сторони, він буде гастрономічний, з одної сторони, він буде висвітлювати події, і мені здається, це такий шлях. Який цей результат – це отримання прибутку від бізнесу. А далі BBC. Так, сарафанне радіо, мабуть, сказала і пішло-поїхало. Ростиславе, Вікторе, дякую. Дякую за розмову. Дякую нашим телеглядачам. Нагадую, що спілкувалися ми сьогодні у студії із гостями. Це Ростислав Яцьків, начальник управління туризму обласної державної адміністрації, та Віктор Пермяков, директор туроператора із Львова. І спілкувалися ми на тему Тернопілля і форуму туристичного форуму, який стартував і ще триває сьогодні на Тернопільщині. Через 2 години, панове, ви вирушають до Кременця, а ми вирушаємо далі. Тож «Файний ранок» триває, ми продовжуємо мовити.